Завершується навчальний рік. Школярі йдуть на канікули, а на випускників чекає національний мультипредметний тест і доросле життя. Яку професію обрали випускники Умані, яким розбудовувати Україну після перемоги? Хочу йти на авіаінженерію. Після закінчення війни наша країна стане головуючою взагалі в світі по галузі авіації. Ми зможемо багато чого добитися. Я хочу стати майбутньому агрономом, займатися вирощуванням зерна, займатися землею, орендувати її і збільшуватись. Професія підприємця. Розвиватися в своєму місті Умань, потім вийти на інший ринок, інше місто. Поки не буду розказувати, да? Спочатку зроблю, ну а далі вже масштабуватися за кордон і взяти весь світ. Вивчитись добре, знайти хорошу роботу і взагалі жити кайфово. Дуже хочу багато подорожувати. До 23 років я повинна бути на всіх телеканалах країни. Я завжди мріяла стати журналістом, і я сподіваюся, що в мене це вийде, але також маю запасні варіанти. Я хочу залишатися в Україні, я хочу відбудовувати свою країну після війни, адже я впевнена, що ми переможемо. Особисто я людина прагматична, я вважаю, що все повинно бути поступово. Зараз мій етап – це здача НМТ, успішна здача НМТ. Ну і далі вже можна мислити більш стратегічно. Хочу дуже робити переклади книжок зарубіжних і малювати до них ілюстрації. Напевно, стати психологом, допомагати людям. Багато людей втратили свої домівки, сім'ю, друзів, рідних, домашніх улюбленців. Тому як психолог було б добре їм допомагати. Я б хотіла жити в великому місті, мати великий двохповерховий будинок, бути успішною юристкою, поєднати себе з якоюсь творчою професією, там, ну, акторка дубляжу чи просто акторка театру і кіно. Закінчую 11 клас і не знаю, ким я хочу бути. Або космонавтом, або мільйонером. Стати відомим архітектором та допомагати нашим українцям відбудовувати міста. Дуже хочу подорожувати якомога більше, розвивати український контент і робити такі туристичні відео. У сфері IT. В цілому я вважаю, що моє місце саме в цьому секторі. Я можу точно сказати, що я бачу себе в Україні, можливо, IT-спеціалістом, можливо, економістом. Я планую йти на юридичну спеціальність, тому що насправді я вважаю, що це потрібно зараз, ось така галузь. Ну, що в мене через років 10 буде сім'я, хороше життя і щастя. Обрала для себе університет, куди плануєш вступати? Як я знаю, можна заявки подавати в 25 університетів, 5 на бюджет і 20 на контракт. То вибір великий, якщо чесно. Я можу вам сказати, місто – це або Київ, або Львів, або Одеса. Київський національний університет авіації. Національний університет біотехнологій і природокористування. ПЕТ-університет. Я всіх здивую, але я вже вступила в Українську академію лідерства. Це як геп'єр між школою і університетом. Ми будемо розвиватися особистісно, розвивати і знаходити свої цінності, подорожувати по країнам Європи і по областях нашої України. Львівський національний університет Франка. Мови мені даються досить легко. Я готова почати вчити ще одну нову мову. Французьку або німецьку, або ж спробувати навіть якусь східну мову. В Львівську академію мистецтв на спеціальність графічного дизайнера. Я дуже люблю малювати, і це якось почалося з цього самого дитинства. І в 11 класі в мене не було ніяких таких переживань, що я не знаю, куди я хочу вступити. Ох, моя мрія вступити до Шевченка, але хто знає, що буде. Я обираю між Шевченко та Гринченко. Зараз пріоритет є Києво-Могилянська академія. Знаю, що це дуже сильний університет. Мрію бути маркетологом. Поки що хотіла б вступити до КПІ, але також розглядаю інші варіанти. Вступити в Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського. Психологія, Уманський педуніверситет. Ну, можливо, КПІ або Київський національний університет Шевченка. Університет не обрала, але планую у Львів або в Київ, типу, так, можливо, на якісь міжнародні відносини. В Польщі навчальний заклад. Ну як? Ні, не обрав, ну це буде в Польщі. Логістика, морська логістика або там капітан корабля. Університет КНУБА на архітектурний фах. Це залежить від того, як я здам НМТ, але в основному хочу або в Львівську політехніку, або в Київський політехнічний. Планую вступати в Київ. А між якими університетами обираєш? Між Києво-Могилянською академією і КПІ. А ти?
Також Києво-Могилянська академія або університет Шевченка. Київський національний університет імені Вадима Гетьмана. На яку спеціальність? Міжнародна економіка. Агрономами, істориками, підприємцями, філологами, інженерами стануть сучасні випускники. Нехай кожен випускник знайде своє призначення, і ця справа буде дарувати їм задоволення і користь Україні.